Довгоочікуваний міст, хоч і тимчасовий. На автодорозі Луцьк-Львів у селі Гайок добудовують міст через річку Західний Буг. З моменту його обвалу минуло вже більше 3 місяців. Весь цей час місце аварії доводилось об'їжджати і намотувати десятки зайвих кілометрів. Врешті роботи наближаються до фінішу. Все, сьогодні транспорт піде. Ми вже провели тестування, пустили автомобіль вагою 17 тонн. Вже перевірили, міст працює. Ми вже... Які машини можуть? Легкові і перевозки пасажирів. Дозволять проїздити і невеликим вантажівкам. А щоб важковаговий транспорт не їздив, встановлюють 3-метрові арки. Регулювати рух буде автоматичний світлофор. Рух, щоправда, на мосту буде реверсний, по черзі проїздитиме одна і інша сторона. Але це дозволить 80% чи, можливо, 70% трафіку, який був на Н-17 до того, курсувати через тимчасовий міст. За словами дорожників, уже 7 серпня новий тимчасовий міст через річку буде відкритим. 3 місяці перебратися через Західний Буг можна було лише пішки, тому маршрутки зупинялись перед мостом, люди кілометри йшли ногами, а вже з другого боку річки пересідали на інші автобуси. Неприємно. Хотілося, щоб вже був зроблено міст і щоб можна було їхати з місця на місце, а не переходити, бо дуже важко. Ну, ми чисто без границею. Стільки пішком йдемо. До такого ритму люди вже звикли, бо ж іншого виходу не було. Вівторок і п'ятницю, 2 рази в тиждень їдемо на базар, ми переходимо цей міст. А що зробимо? Судьба така. То можна було вже давно вирішити, але табличку ділення наші президенти, депутати мають, табличку ділення. До нового маршруту звикли й водії громадського транспорту. Пасажирів, кажуть, менше не стало. Оплату беруть повну один раз для зручності. Тимчасового мосту вони також чекали з нетерпінням. Звідти 5 автобусів звідси і все. І так і їздимо. Почали так, як от зараз останній тиждень, то вже були б скінчили давно. Ми нічого не робили, вони тільки раптом за 3 дні от щось зробили, раптом за 3 дні. А 3 місяці вони крали гроші. Невдовзі візьмуться за будівництво й нового мосту. Він буде вдвічі ширшим – 13 метрів. Передбачені доріжки та освітлення. Виділили на будівництво конструкції 180 мільйонів гривень. На виконання робіт передбачили 15 місяців. Але в службі автомобільних доріг Львівщини кажуть, планують зробити це значно швидше. Марія Вавренюк, Максим Харченко, 12 канал.